Мешканці Інгулецького району часто відвідують цю альтанку, роблять фото та милуються індустріальними пейзажами. Та вже не вперше цю балюстраду біля центру «Мрія» розтрушили хулігани. Слово в мене немає для вираження. Віддихають там, сидять і оце таке творять. Це ужасний акт вандалізму. Я вважаю, що за такого потрібно сурово наказувати. На випадок вандалізму відреагували у поліції. Працівниками поліції під час моніторингу соціальних мереж та інтернет-ресурсів було виявлено публікацію стосовно пошкодження баляси, на якій тримали перила на оглядовому майданчику біля Центру дитячо-юнацької творчості «Мрія». Вказаний факт перевіряється, з'ясовуються всі обставини, а також встановлюються особи, які причетні до вчинення вказаного правопорушення. У районній раді обурені такою поведінкою. Голова району каже, це не тільки візитівка житломасиву південного комбінату, а ще й власність громади. Дуже прикро таке відношення мешканців нашого району, нашого міста до місць загального користування. Жодна людина не наведе порядок, коли руйнується, коли ламається, набагато складніше будувати, створювати і набагато простіше все це зруйнувати в один час. Ми всі возмущені, депутатський корпус. Кожен раз больно смотреть на те, що роблять ці громадяни з огромним трудом, все це робилось руками наших жителів. Цими вихідними у районі стався ще один кричущий випадок. На житломасиві Інгулець двоє чоловіків намагалися обікрасти дитячий садок. До наряду поліції охорони надійшло повідомлення про спрацювання тривожної сигналізації. На охоронному об'єкті було виявлено двох громадян, які здійснили крадіжку металевих конструкцій. Вище зазначених осіб було затримано та передано територіальний відділ поліції. Антон Долженко, Владислав Талалай. Цей день.